це гордість російської армії. Це недорозуміння російської армії. Повернемося 24 лютого. У нас йшла така навала військ, що я як військовий я розумів, що ми просто не вистоїмо. Було боляче. Він постучав по плечу і сказав: не переживай, цілого або половину я тебе туди заберу. Коли ініціатива у тебе в руках, все, немає значення кількість, немає значення якість озброєння. Такі у нас люди в Миколаєві. Зібрались в одну купу і зробили це все разом. У мене мурахи. У нас є такий миколаївський ваньок, вони тільки планують якісь дії, він уже про них знає. Аеродром Чорнобаївка. Сработали на п'ятерочку. Хто були вашими очима? Це було, ну, так було зухвало зроблено і так сміливо. Війна дронів. Дає нам шанс створити плацдарм для перекидання військ на ту сторону. Ми з поля бою не виходимо. А ви відпочиваєте взагалі? Так, коли моргаю.